Сьогодні у храмі трьох святих села Барбово Мукачівської міської територіальної громади відбувся чин похорону та прощання з полеглим героєм Тарасом Ращісом. Який віддав своє життя, найдорожче, що є в людини, це життя. А заради чого? Заради того, щоб по Барбові, по Макарові, по нашій області не їздили танки, воєнна техніка, щоб дома були не розрушені, як на сході України. Ращіс Тарас Юрійович народився 22 жовтня 2000 року. Військовослужбовець військової частини А0501 у пам'яті рідних назавжди залишиться добрим, хоробрим та сміливим. Весь народ на коліна віддавав дань поваги цьому воїнові. Як і багато наших односельчан, наших молодих хлопців, заради нас, там на сході України, воюють, не знаючи ні дня, ні ночі, не знаючи тепла і холода. Вони віддали повністю себе защиті нашої держави. Військовослужбовець загинув 23 грудня 2023 року, захищаючи батьківщину та всіх нас від підступного та безжального ворога. Всі присутні молилися, щоб душа чоловіка знайшла спокій на небесах. Тарас Ращіс віддав своє життя заради світлого майбутнього кожного з нас. Який віддав своє життя задля того, щоб ми всі з вами могли спокійно спати. Ми повинні пам'ятати та віддати свою шану та молитву за нашого воїна Тараса, достойно жити та цінувати кожен момент в нашому житті, щоб йому було на тому світі добре, щоб він бачив звідти, що недаремно він віддав своє саме дороге, що в нього було це своє життя. Висловлюємо щирі співчуття рідним полеглого захисника. Пам'ять про героїчні вчинки Тараса Ращіса житиме у серцях українців вічно, адже герої не вмирають.